Продовжимо цю розмову із Катериною Качан, експерткою з просування компаній на китайському ринку. Вона зараз мешкає в Намібії. Катю, радий вас бачити. Доброго дня. Доброго дня. І як сонячна Намібія вам? Ну, скажу вам, по-перше, що сезони у Намібії навпаки, а також країна досить велика, тому тут є різні кліматичні зони, не завжди вона сонячна, і зараз тут весна. Тому зараз все починає розцвітати і нарешті становиться тепло після африканської зими. Африканська зима звучить якось дуже сильно романтично, як на мене. Катю, але холодно. Да, але навіть в Африці буває холодно. Намібія – це країна на південному заході Африки, одна із найбільших на африканському континенті, не дуже бідна, така, що просто геть вкрай, але й не дуже багата, так щоб сказати, що вау-вау. Ну, для прикладу, наприклад, як Південно-Африканська Республіка, відносно багата країна. А взагалі в Намібії, в Африці про Україну хоч щось відомо, хоч хтось про неї говорить? Ну, по-перше, можу сказати, що, на жаль, через такі обставини, як війна, про Україну знають занадто багато. Більш того, знають, як називається наша столиця, знають імена деяких міст, такі як Маріуполь, такі як Лиман зараз. І, тобто, насправді, намібці знають про Україну, але тут хочу додати, що від початку війни Україна була на шпальтах всіх, на перших шпальтах усіх ЗМІ, і чимало представників локальних ЗМІ виходили на мене та на ще деяких українців, які тут мешкають, із проханням розказати, що справді сталося. Але зараз про Україну вже майже не пишуть, і чимало намітців навіть думають, що війна скінчилася. Тому дуже дивуються, що вона все ще триває і в дуже активній фазі. Ну, взагалі, Африка до війни звикла. Там постійно відбуваються якісь локальні конфлікти, ну, але це переважно було на півночі Африки, або там, де, наприклад, трикутник навколо Судану. Ну, це таке. Що переважно в пабліках і в ЗМІ, і на телебаченні про Україну розповідають? Це переважно з російським ухилом, чи все ж таки намагаються знайти золоту середину, чи підтримують або принаймні співчувають Україні? Ну, тут, напевно, я би хотіла сказати, що риторика також досить змінюється, бо я так намагаюся спостерігати за тим, що пишуть, що розповідають. Від початку війни дійсно розповідали просто про те, що розпочалася війна, розповідали про те, як виїжджали африканські студенти, чимало з яких навчаються в Україні. І це дійсно була така історія про трагічність ситуації. А далі, оскільки дійсно, Африка – це країна, яка перебуває під великим впливом Китаю, який вкладає сюди великі інвестиції в бізнеси та інфраструктуру, та дійсно під впливом Росії, оскільки саме Росія колись допомогла в ООН Африці позбутися колоніальної залежності. Тому риторика почала десь приблизно із квітня змінюватися і почали подаватися дійсно тут більше китайські та російські наративи про те, що через санкції голодують люди в Африці, про те, що підйом цін на пальне, на зерно, на продукти – це все через те, що підтримують Україну. І є ще один аспект. Оскільки африканські країни були колоніальні, у них є, в принципі, таке дещо не зовсім позитивне ставлення до країн Європи, які їх, в принципі, і колонізували. Тому підтримка України Європою для них звучить як те, що ну, це якби ті, хто нас колонізували, вони зараз підтримують Україну, і тому таке ставлення на рівні наративів, воно все ж таки... Я не можу сказати, що воно нейтральне, воно більше з ухилом в негатив. Проте, якщо ми кажемо про звичайних людей, то коли я спілкуюся з ними і розповідаю про Україну, вони дійсно дуже співчувають.
Намібці дуже така, я би сказала, прониклива нація. Вони самі були у війні, і вони дійсно дуже переживають за нас, от саме на людському рівні. І вони на людському рівні підтримують Україну. І ще додам, що коли українська армія ЗСУ розпочали контратаку і зараз триває контратака, яка є успішною, чимало тих людей, з якими я там навіть не спілкувалася десь із квітня, вони мені написали і сказали, що ми бачимо, що Україна така дуже класна, що у вас дуже така сильна армія, і ну реально ми цим дуже пишаємося. Катю, скажіть, а в Намібії є українське посольство чи немає? Ви знаєте, на жаль, немає в Намібії українського посольства. Посольство, найближче посольство є в Преторії у Південно-Африканській Республіці. Ну, а взагалі, якісь обміни на рівні посольства і влади Намібії відбуваються? Про це хтось десь щось повідомляє, чи це таке чисто номінальна присутність України? Ви знаєте, було кілька заходів, вони були більш активні після початку війни, тому що ми теж перебуваємо на зв'язку із посольством, яке допомагає нам організовуватися у мирні демонстрації. Також були певні івенти про те, що там виставки навіть українського кінематографа, була невеличка виставка. Це такі дуже-дуже, скажімо так, локальні івенти. Проте я би хотіла сказати, що посольство там намагається приділяти цьому увагу. Якщо люди виступають теж з якоюсь ініціативою, то посольство підтримує, домовляється про те, щоб там організувати ці івенти на своєму рівні. Ну добре, на ваш погляд, от уже зсередини зважаючи, що більше принесе нам Україні, я маю на увазі, зиску? Це от такі культурні десанти, різні виставки, кіно, чи більше говорити про війну, про причини голоду, про те, що Україна фактично сьогодні допомагає країнам Африки, навіть безкоштовно відправляє своє збіжжя для того, щоб країни Африки мали зерно? От що тут більше може спрацювати? Душа чи холодильник, умовно кажучи? Ви знаєте, все ж таки, я думаю, що холодильник. Оскільки від початку війни про Україну говорили, да, що це така трагічна історія, що країна перебуває в війні, що на неї напали. Далі найбільше почали говорити тоді, коли на шпальтах з'явилися заголовки про те, що там від завтра дорожчає пальне. І тоді кожен мешканець Намібії, і я думаю, не тільки Намібія, а й інших країн Африки, відчув на власній шкурі, що війна на нього впливає. Тут найголовніше дійсно просувати ті причинно-наслідкові наративи, що саме впливає. Тому що, відверто скажу, від кількох людей я чула на відповідь на запитання, звідки ти, я відповідала, що я з України, і я чула так: от від кого у нас всі проблеми. І дійсно люди не розуміють причинно-наслідкові зв'язки. Я розумію, що вони і не повинні їх розуміти, бо вони знаходяться дуже далеко від України. І тому наші зусилля якраз мають бути спрямовані на ось просування наративів, що на нас напали, що ми допомагаємо, що те, що їм складніше живеться, це якраз через те, що на нас напала Росія, і далі це призвело до санкцій і так далі. Тобто дійсно набагато важливіше просувати правильні наративи через ЗМІ. А наскільки взагалі Намібія інтелектуально, я не хочу нікого образити, я маю на увазі, наскільки там поширена, наприклад, англійська мова, наскільки місцеві знають англійську мову, тому що я навіть до свого сорому не знаю, яка мова в Намібії державна. Це державна мова, тому всі розмовляють цією мовою. Є виключно, так, всі розмовляють англійською, є виключно такі дуже локальні племена, але їх небагато, от які мешкають там десь у пустелі і живуть собі такими більш пустельним життям. Але з точки зору взагалі людей, то
в Намібії англійська – це державна мова, а в Намібії обов'язкова безкоштовна освіта. Я не буду там казати про її там плюси чи мінуси, так, бо мова зараз не про те, але все ж таки люди здобувають освіту. І більш того, додам ще, що це такий дещо цікавий факт, що намібці читають газети. Тобто, можливо, це там порівняння з іншими ринками, де читають більше якісь онлайн соцмережі і так далі. Намібці, вони всі читають газети, у всіх магазинах продаються газети, у будь-якому кафе безкоштовно лежить преса, яку ти можеш взяти, погортати, почитати. І от зараз я, до речі, знаходжуся в кафе, і напроти мене сидить чоловік у костюмі, і він читає газету. Тому це важливо. Просувати наративи, і мені здається, з точки зору комунікації, оскільки мова англійська, то це і дає нам теж більше можливостей. Ну, тобто візит зараз нашого міністра закордонних справ до Африки, не знаю, чи буде він у Намібії, чи не буде, але принаймні там про це хоч щось десь згадувалося, чи взагалі поки нічого? Я відверто вам скажу, я дізналася про це із українських новин, і чесно, я не дивилася, чи просувається ця інформація у місцевих ЗМІ. Тобто, на жаль, не можу відповісти. Катя, дуже дякую вам за цікаву розповідь. Спасибі величезне, гарної вам намібійської весни. Зігрівайтеся нарешті, тому що в нас починається бабине літо, а от вже обіцяють за тиждень справжню осінь. Гарного вам дня, Катю. Спасибі величезне. Катерина Качан була з нами, експертка з просування компанії на китайському ринку. Катя зараз знаходиться